стріляти з автомата, надавати домедичну допомогу та керувати дроном навчали тернополян військові. Випускники освітнього хабу працевлаштувалися у Тернополі. Втрачений дім в обласному художньому музеї показали історії переселенців. Неподалік Тернополя військові проводять вишкіл для цивільних. На першій з чотирьох локацій – стрільба. На вогневому рубежі – перша четвірка учасників навчань. Одна з них – Оксана Батіг. Результати хороші. Я порахувала 6 попадань, вважаю, з 10 спроб. Це для першого разу непогано. Як правильно стріляти, розповідає військовий на псевдогріня. На цих заняттях ми навчаємо людей, як правильно користувати зброєю, техніка безпеки, а також стрільба лежачи в руці. Вони розуміли самі принципи і тактику, як використовувати зброю, що від неї можна чекати, як можна себе захистити. На іншій локації навчають домедичній допомозі пораненому. Петро Качур вчиться накладати турнікет. Ага. Багато про що я вже знав, але одне діло знати, друге діло попробувати, послухати, як воно буває на практиці. Дуже цінно і дуже структурує в плані, є чіткий алгоритм, як ти маєш поводитись, щоб твої дії були результативними і врятувати своє або чиєсь життя. Надавати першу домедичну допомогу вчить інструкторка Ольга Олішевська. Нас небезпека зараз чекає не тільки на передовій, а ми живемо в такий час, що небезпека нас чекає на кожному кроці. Кожного дня у нас є ракетні удари, кожного дня кожна людина може отримати поранення. Тому важливо підвищувати рівень освіченості нашого населення. Якщо ми можемо це зробити і допомогти, то ми це робимо. Як поводитися з вибухівкою, розповідає інструктор з інженерної справи на псевдоінжир. Ця штука, ну, я не знаю, можливо, це військовий гумор такий, але вона називається гуманна міна, тому що вона вас не вб'є, вона вас конкретно покалічить. Нажимаю її на повністю пластику, невелика кількість алюмінію присутня, але дивіться, що це пластик. Це бойова частина, там всередині є 40 грам речовини підвищеної потужності ВС-6Д. Колись ми запиталися, що я підійду, беру за небойову частину, піднімаю і легенько її переношу. Цього робити категорично не можна, тому що, як я показував ногою, не обов'язково на неї наступати від таких от речей, або таке, от що там, такого наїкалатне, і вона детонує. Саме головне, я так зрозумів з того всього, що краще, якщо щось бачиш, ліпше його не чіпати. Обійти і викликати якогось фахового там сапера. Ще один етап навчань – аеророзвідка. Про важливість дронів на війні розповідає інструктор з аеророзвідки на псевдофранцуз. Ми в загальному розказували про цивільні дрони, різниця між військовими і цивільними дронами, для чого цивільні дрони використовуються, важливість дронів. Мета ось цих розмов – довести до того, щоб літати може кожен. Дрони – це зараз, як артилерія – це є боги війни, так, дрони – це зараз очі війни. Це 11-ті навчання, які організовує Центр готовності цивільних в Тернополі від жовтня минулого року. Цього разу в них взяли участь 30 осіб, розповів співорганізатор навчань Олександр Кикта. Відбувається стандартно за благодійний внесок фонд «Притули» до вільної суми. Кидають взагалі різні суми, там хтось 30 гривень, хтось 2 тисячі гривень. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Одна з випускниць освітнього хабу Тернопільщини Наталія Дімітрієва. З Миколаєва до Тернополя жінка разом із сім'єю переїхала в травні минулого року. Каже, тут довелося змінити свою професію. У нас було з чоловіком своє фермерське господарство в Херсонській області. Я була директором підприємства. Але вийшло так, що наше підприємство окупували на початку війни, і до осені воно було окуповане зовсім. І я вирішила, що раз починати потрібно спочатку, то вже починати з тієї професії, яка тобі подобається. І це була така моя, скажімо, мрія ще з дитинства, мабуть. Про безкоштовні курси перукарської майстерності від освітнього хабу Наталія дізналася з оголошення. Каже, пройшла 10 майстер-класів у Тернопільському училищі сфери послуг та туризму. Потім знайшла роботу в одному з салонів Тернополя. Також стриже переселенців у себе вдома. Були майстер-класи із фарбування, з колористики, були майстер-класи зі стрижок. Багато викладачі дали багато первісних таких знань, які мені потім згодилися в подальшій роботі. Наразі я виграла ще грант
з міжнародної організації, і які оплатили мені курси колористики. Сьогодні Наталія підстригає волосся та робить укладку своїй знайомій Вірі Шевченко. Вона харків'янка, яка також через війну покинула свій дім. Наші діти ходять до одного садочку. Ось почали таришувати, і я залюбки надаю допомогу відпрацьовувати техніки різні. Одна з тих, хто навчав Наталію, Софія Мазепа. В училищі жінка викладає 6 років. Розповідає, з ученицями освітнього хабу освоювали ази професії перукаря. Розказували про саму професію, пройшлись по деяких перукарських операціях, найпростіших, для найпростішої кваліфікації перукар, вкладання волосся, про класичні чоловічі, жіночі стрижки, про класичні фарбування, найпростіші. Наталія Дімітрєва каже, після перемоги мріє відкрити власний салон краси в рідному місті. Віримо в наше ЗСУ, що вони все-таки будуть дуже великий результат на фоні бою. І, можливо, закінчиться це вся війна, і ми повернемося додому. Координаторка освітнього хабу Тернопільщини Ірина Яремчук розповідає, хаб запрацював у серпні минулого року. Один із напрямків – навчання заробітничими професіями для переселенців. На ці курси записалися приблизно 400 людей, каже Ірина Яремчук. Вони мали змогу навчатися за 28 професіями. Це, зокрема, перукарі, манікюрниці, візажисти, кухарі та пекарі. Ті, хто успішно пройшов навчання, отримали сертифікати. Це 119 людей, частина з них вже працює за тим фахом, за яким вони навчалися. Найбільш цікаві – це ті професії, які допомагають створити красу. Це манікюрники, перукарі і візажисти. За цими напрямками в нас був справді аншлаг. Ми повторили набір, оскільки було дуже багато бажаючих. Навчання для переселенців безкоштовне, каже Ірина Яремчук. За її словами, до проєкту долучилися 10 навчальних закладів, де й проводили курси. Мережа освітніх хабів – це проєкт Міністерства освіти і науки України, обласних військових адміністрацій і благодійних фондів, каже Ірина Яремчук. Зокрема, хаб Тернопільщина підтримує фонд народонаселення ООН. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі попрощалися із загиблим військовим Тарасом Мудриком. Чоловік загинув 23 лютого на Донеччині. 8 березня йому мало б виповнитися 38 років. Тарас пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, розповідає сусідка Галина Максьо. Ми дуже добре його знаємо, дуже хороший хлопець. Ріс він таким побожним, таким мудрим, таким патріотом. Батьки все вклали в нього для того, щоб він ніколи не зрадив ні України, ні сім'ї, ні родини. У домі печалі зібралися родичі, друзі, колеги, знайомі, щоб віддати шану бійцю. Після панахиди траурна колона попрямувала до Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, розвіднику саперу 8-ї роти спецпризначення військової частини А-40-30, солдату Мудрику Тарасу Васильовичу. 23 лютого 2023 року вірній військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Побєда Донецької області, загинув за нашу батьківщину. Тарас Мудрик жив і працював в Тернополі. До війни займався ремонтом автомобілів, розповідає його хрещена мама Марія Дорош. Він ремонтував машини, а потім вже сам добровільно пішов на передову на Донецьк. Рівно 8 числа на свій день народження він поїхав добровольцем на день народження. Мама зайшла в кімнату, питаюся, хотіла привітати його з днем народження. Каже, а він каже, збирає рюкзак, куди ти, сину, на війну? Вони кажуть, як на війну? Та ж твої нині день народження. А він каже, а хто, як не я? Зібрався і пішов, рюкзак на плечі. Марія каже, Тарас телефонував до неї під час війни. Все казав до мене, так, якщо я загину, пам'ятайте мене як доброго пацана. У загиблого залишилися батьки, брат та син. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль.
Трьох неповнолітніх знайшли працівники тернопільської поліції на залізничному вокзалі. 14-річна дівчина, її 10-річний брат та їхня 10-річна подружка приїхали потягом з міста Ямпіль Хмельницької області. Діти під час розмови з поліцейськими повідомили, що приїхали з Хмельницької області, оскільки втекли з дому через те, що батьки систематично вживають алкогольні напої, ведуть антисоціальний спосіб життя, не приділяють їм достатньої уваги щодо їхнього виховання та догляду. Діти розповіли, що втекли від п'яних батьків вночі. І здівалися такі, да. Пішло. І цепом ноги зав'язували, руки. Ноги такою замком. Що вона не тікла? І в мене так там саме. Паском били. Працівники поліції відвезли дітей до Центру соціально-психологічної реабілітації та повідомили колегам з Хмельниччини усю необхідну інформацію. Батьки про зникнення дітей на лінію 102 не повідомляли. Їх притягнуть до відповідальності. У минулому році в нас було розшукано 197 дітей, вже в цьому році 34. До розшуку дітей залучається якомога більше служб і підрозділів. І тільки завдяки злагодженій взаємодії усіх підрозділів Національної поліції було розшукано в нашій області усіх дітей. Перед цим вибухом мій колишній чоловік прийшов до нас у підвал, узяв одну з доньок. Щоб тобі було не так важко з двома, я сьогодні візьму одну, а завтра іншу. Цю привезу до тебе і вже другу візьму. Але на наступний день зранку він приїхав і хотів забрати і цю від мене та вивезти обох. Я йому не дозволила, вибігла по другу дитину, а вони у машину та й поїхали. Керівниця молодої просвіти Прикарпаття Євгенія Бардяк зачитує уривок із стенду виставки «Втрачений дім». Це історія Марини із Рубіжного. Жінка разом із своєю донькою живе тепер у Тернополі. Вчора був рік, як ми виїхали з нашої хати. Ми сиділи з дітьми в підвалі при температурі мінус 15. Дуже обстрілювали, прилетіли в наш дом дві ракети. Історія Марини – одна із 22, які презентують в обласному художньому музеї під час виставки «Втрачений дім» та у графічній новелі «На межі». Ініціювала і реалізувала цей захід Івано-Франківська молода просвіта за підтримки Агенції США з міжнародного розвитку. Ми презентуємо виставку історій і портретів людей, які проживали у прихистках Івано-Франківської області у липні 2022 року. Це люди з різних регіонів України, які тікали від війни у час повномасштабного вторгнення Росії проти України. За словами організаторки заходу Євгенії Бардяк, матеріали виставки і графічна новела перекладені на англійську, румунську і угорську мови. Ми їдемо у Молдову, Румунію і Угорщину розповідати про ситуацію в Україні, щоб знову ж таки популяризувати цю тему на рівні інших країн і говорити, що війна досі триває і вона не закінчилася, що російська агресія продовжується. Крім того, наші продукти перекладено на англійську мову, знову ж таки для популяризації інформації за кордоном. Виставку і новелу покажуть у 6 обласних центрах України та за кордоном. У Тернополі організувати захід допоміг Центр розвитку ініціатив «Інсорс», говорить голова центру Іванна Мрига. Ми повинні пам'ятати, ми повинні не забувати і ми повинні говорити про це й далі. Тому що чим довше триває війна, тим більше кожен з нас починає адаптовуватися до того, що відбувається. І здавалося так сприймати вже як буденність. І дуже часто ми вже починаємо не так чуттєво реагувати на історії інших людей. Ганна Кісіль, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.